березні відбулася виставка ISH Frankfurt. На ній було презентовано безліч новинок, тому цей випуск буде дуже цікавим та об'ємним. Зокрема, я розкажу про такі новинки від Arco, Geberit, Frankische, Grundfos, Wismann, Hansgrohe та від багатьох інших компаній. Підписуйтесь та дивіться випуск до кінця. Почну із новинок від іспанського виробника Valvulas Arco. Він представив декілька новинок, також апгрейдів існуючого асортименту. Перша новинка – це кульові крани із накидною гайкою. Їх цілих 5 моделей, в залежності від типу корпусу та різьблення. Кран легко можна зафіксувати в закритому положенні завдяки функції блокування. Є модель із влаштованим фільтром, також всі крани готові до використання внутрішнього зворотнього клапану. І останній важливий момент. Весь асортимент кранів із накидною гайкою Arco запроектований в одному стилі, щоб при встановленні на один котел всі ручки були на одній вісі, незалежно від розміру корпусу. Друга новинка – запобіжний клапан для бойлеру на 9 бар. Третя новинка – кран для бойлера зі збільшеним проходом серії X-Flow. Також він обладнаний системою VTAC, гарантія 15 років. Також відбулася модернізація кранів Twin на півдюйма та півдюйма 3/4. Змінився дизайн ручки та додана система VTAC. І остання новинка від Arco – зворотні клапани. Один зі системою VTAC, інший із посиленою пружиною. Далі – Geberit. І в них теж декілька нових продуктів. В першу чергу це змивний механізм тип 208. Це механізм подвійного змиву для прохованих бачків з монтажною глибиною 8 см. Він дозволяє регулювати об'єм і швидкість промивної води. Це оптимізує споживання води та змив з унітазу. Також його можна використовувати як запасну частину для старих бачків прихованого монтажу. Інша новинка – панель змиву Sigma 70 Actuator Plate та новий душовий канал Clean Line 50. Hansgrohe. Цей німецький гігант також розширив своє портфоліо. Hansgrohe запускає нове покоління інтелектуальних прихованих блоків. 22 роки тому німці вже зробили революцію на ринку зі своїм iBox Universal. І зараз випускають оновлену версію iBox Universal 2. Завдяки попередній збірці блок утворює моноблок з несучою розеткою та адаптером. Це усуває потребу вкорочувати гвинти, і адаптер більше не потрібно вимірювати, різати та калібрувати. Плаский термостат Hansgrohe доступний у трьох геометричних лініях дизайну – кругла, округла, кутова – і п'яти поверхнях – Finish Plus. Також комплектуються функції зупинки Shower Select Comfort. Також було додані нові кольори – матовий білий для колекції Axor One and Axor Universal та матовий чорний до серії Axor My Edition. І була презентована нова категорія продукції – преміальна серія умивальників, унітазів та меблів для ванних кімнат. Новий колір Total Black для своїх змішувачів серії Fly E10 додали італійці із Тієми. TC – Німеччина. Поглянемо на нові продукти від цього бренду. Ультравузька інсталяція TC Profil Compact 320. Нові панелі змиву. Душові лотки. Новинка від Grundfos. Насос Ultralife APG із системою подрібнення. Цей насос створений для підйому та відведення побутових стоків, захисту від затоплення та усунення неприємних запахів. Його можна застосувати як в приватних, так і в багатоквартирних житлових будинках. Дві новинки від Giacomini. Перша – це модуль для роботи із тепловими насосами R586 HPI. Він вже обладнаний магнітним фільтром. Друга новинка – клапан захисту від замерзання для моноблочних теплових насосів R148 HP. Він запобігає пошкодженню системи спричиненим утворенням льоду. Клапан дозволяє зливати рідину з контуру, коли температура падає до 1 градуса по Цельсію. Далі Danfoss і їх нова станція для віл та котеджів – VXE. Ця станція спеціально розроблена для використання в невеликих індивідуальних будівлях, котрі підключені до мереж централізованого тепловостачання.
продовження теми модулів. Flamco показав на виставці ISH новинку – Logomatic G2 Hybrid модуль. Цей модуль використовується для електричного підігріву гарячої води для побутових потреб, що дозволяє досягти високих температур гарячої води навіть за низьких вхідних температур. Також Flamco покращив свій повітровідвідник FlexOven, а саме – тепер ці продукти мають новий поворотний ковпачок, який запобігає протічкам води. Другим удосконаленням є самоущільнююча прикладка, яка усуває потребу в додаткових ущільнюючих матеріалах. Buderus презентував теплові насоси серії Logotherm VLV-186IAR типу повітря-вода. Складається з внутрішнього та зовнішнього блоків. Вони мають три різних версії внутрішнього блоку. Теплові насоси цієї серії управляються за допомогою блоку керування Logomatic BC400. Інший виробник котельного обладнання Remeha показав свою новинку – контролер Mitera. Він може контролювати роботу 8 котлів. Також декілька анонсів від австрійського Герц Арматурен. Влітку цього року в асортименті з'являться станції централізованого опалення. Застосовується для односімейних будинків та багатоквартирних будинків і промислових підприємств. Залежно від моделі потужність складає від 20 кВт до 4 МВт. Три типи – A, B, C. В кінці 2023 року буде доступний в асортименті новий гвинтовий регулятор перепаду тиску. А вже в 2024 році з'являться динамічні термостатичні клапани зі встановленою термостатичною головкою Hertz Mini. Rehau виробила натяжну гільзу під номером 1 мільярд. Нагадаю, що ця трубна система Rehau почала своє існування з 1987 року. Також Rehau спільно із MEPA, компанією, котра була придбана в кінці минулого року, презентували новинку – інсталяції NextWit. Перший раз в моєму огляді італійська компанія Valsir. І вони в ньому завдяки новому продукту – вентиляційній установці із рекуперацією Ariosa HV. Вона комплектується фільтрами із електронним керуванням. Дві моделі – 150 і 250 метрів кубічних за годину. Вісмани. Вони також не обійшлись без новинок. Відбулося розширення модельного ряду теплових насосів Vitocal 250A та Vitocal 250A Pro. Далі нові бойлери гарячої води та буферні накопичувачі води для опалення, спеціально для застосувань із тепловими насосами, які можна використовувати як окремо, так і в поєднанні з інноваційною системою Vitocell Modular. Ще одна німецька компанія, Frankisha, показала свою новинку – фітинги із полімерною зовнішньою різьбою системи Alpex Duo XC. Матеріал фітингів PPSU – поліфенілсульфон, профіль пресування F або TH. І новинка із Казахстану. Виробник опалювального обладнання Unilux почав випускати стальні трубчасті радіатори. Слідом за Акватерм Київ був також анонсований інший захід – InstallFest Ukraine 2023, і він відбудеться на початку червня. Виробник твердопаливних котлів DTM показав нову модель DTM Force. Товщина сталі 6 мм, види палива – дрова, брикети, щепи, вугілля. Потужність 14 та 17 кВт, гарантія 5 років. Сантехрай модернізував крани в поліпропиленовій системі ASG Plast. У RS Industry також розширення асортименту. У лінійці бренду ТО насоси з'явились розширювальні баки, контролери тиску та реле, гідроакумулятори із нержавіючої сталі. Тепер у Leon Service Plus є водонагрівачі Tiki Prime. Також в цьому місяці у березні Ромстал Україна відзначила свій 20 років на ринку, з чим їх і вітаємо. На цьому все, дякуємо, що були зі мною, до нових зустрічей!